4 червня у комунальному закладі вищої освіти «Луцький педагогічний коледж» відбувся День відкритих дверей. Це важливий захід для тих, хто прагне тут навчатись, аби дізнатись більше та ще раз упевнитись у правильності свого вибору. Я закінчила музичну школу номер 2 по класу бандура фортепіано і планую сюди поступати на музичний відділ. Дізналась про це з соцмереж. Ну, взагалі, мені сподобався дуже педагогічний коледж, тому вирішила так поступити. Я сьогодні прийшла на день відкритих дверей в Луцький педагогічний коледж. Хочу дізнатися про фак дошкільна освіта, хочу навчатися. Велика актова зала була переповнена абітурієнтами та їх батьками. Щемливо-патріотичне вітання презентували студенти коледжу своїм майбутнім колегам по навчанню та запевнили, що це найкращий заклад для майбутніх педагогів. Тут вони зможуть не лише навчатись, а й розвивати свої таланти у численних творчих гуртках, студіях та секціях. Ректор коледжу Петро Бовчук з гордістю представив потужний викладацький колектив, який готує сучасних креативних вчителів, затребуваних не лише на Волині, а й інших регіонах України. В навчальному закладі працює більше 60 кандидатів, докторів, доцентів, професорів. Тому ми на сьогодні, якщо взяти по Волині, ми треті. Серед 28 навчальних закладів вищої і фахової передвищої освіти. Заклад, який сьогодні має авторитет не тільки на Волині, який має авторитет у нашій державі. На сьогодні у коледжі здобуває освіту більше 1600 студентів за рівнями фахового молодшого бакалавра та бакалавра. І 80% випускників відразу забезпечені роботою. Навчання у коледжі урізноманітнено додатковими спеціалізаціями, які теж дають можливість у ширшому виборі професії у майбутньому. Важливим компонентом є ступенева освіта. Повчився на базі 9 класів, закінчив через 3 роки 10 місяців. На майбутнє ще, мабуть, буде переходити всього-навсього на 3 роки. Далі йдеш на 2 роки навчання, на денну, заочно більшість йдуть випускників. І рік і 10 місяців. Ти вже бакалавр, не виходячи з цього навчального закладу. Про умови вступної кампанії, зміненої цього року у зв'язку з війною в Україні, розповіла відповідальний секретар приймальної комісії Лілія Боремчук. Також детальніше зупинились на індивідуальній усній співбесіді, яка передбачена на рівень фахового молодшого бакалавра. Уже більш предметнішою була секційна розмова після розподілу потенційних вступників за спеціальностями. Декани факультетів та завідувачі відділень презентували освітні програми, форми навчальної та практичної роботи, унікальні технології та матеріально-технічну базу коледжу. Коледж мені дуже сподобалось, тут багато дітей, сьогодні день відкритих дверей. Тут все дуже чітко, ясно роз'яснили, отримала всі відповіді на запитання, які ми мали. Тут дуже чудово і хочу тут навчатись. Разом зі своєю донькою прийшла до коледжу Тетяна Циц, аби на власні очі побачити та утвердитись у своєму виборі майбутньої професії та навчального закладу. Багато схвальних слів я завжди чула про цей заклад, але сьогодні хотіла пересвідчитись цьому особисто. Дочка все-таки схиляється до думки бути вчителем, тому що їй подобається працювати з дітьми. І оскільки тут дається така висока підготовка, ми зупинилися на цьому закладі. Сьогодні у правильності вибору, будемо так говорити, впевнилася, тому що побачивши студентів, які готувалися до нашої зустрічі, послухавши ректора коледжу, я зрозуміла, що тут справді працюють з дітьми, працюють для дітей, працюють на майбутнє України. Усі присутні мали змогу отримати вичерпні відповіді на важливі питання. Аби професійна дорога була успішною у житті молодої людини, важливо утвердитись у своїх бажаннях та оцінити можливості. А такі зустрічі, як День відкритих дверей, допомагають визначитись майбутнім фахом.